Моя позиція була і залишається наступна. Нам необхідна заміна всіх 9 тисяч суддів, а не косметичний ремонт. Косметичний ремонт – це коли начебто провели переатестацію, начебто провели люстрацію, тільки всі ті, які незаконно судили, судять далі в тих самих кабінетах, в тих самих мантіях. Це не судова реформа. Це імітація. Вважаю, що на наступний рік судова реформа є національним пріоритетом. Не можна побороти корупцію, маючи корумповану судову систему. Тому що будуть політичні чи замовні суди, будуть хабарництво і буде відсутність захисту прав і свобод громадян в цій країні. Не можна залучити інвестора, якщо в країні немає правової держави, якщо немає суду, який захистить тебе. Не можна притягнути до відповідальності жодного чиновника. Тому судова реформа – це основа будь-якого демократичного суспільства. Незалежний, чесний і справедливий суд. Це завдання для всієї української влади.